Привіт, друзі! Сьогодні ми в Києві. Будемо дізнаватися, чим живе та як працює на перемогу столиця країни-героїв. Поїхали! Якщо бути правдивим, то життя в Києві може трішки ошелешити тих, хто приїде сюди із Харкова, Миколаєва або Краматорська. Тут відносно тихо, кафе заповнені, а під сигнали повітряної тривоги мало хто одразу біжить до підвалу. Але разом із цим в столиці кипить волонтерський рух. Можеш Шнуру віддати машини, ключі? Він там повинен перенести з мого... Хорошо, ми зараз перенесемо. Да. Привіт. Як справи? Ну, все добре, наскільки можливо. Як у вас справи? Та нічого, живі, здорові родичі гарбузові. Оце у нас сьогодні день переселенців. Трохи ми затрималися в одному пункті, де ми отримували якраз... Там медикаменти нам додали додаткові, тому що з медикаментами, з такого розповсюдження, не клінічного, а терапевтичного, у нас завжди завал. Вони беруть дуже багато, все ще не потребує рецептів. І ми з військовим фельдшером Ігорем Якимцем заїхали за один волонтерський штаб, якраз вони нам дали кілька пачок, зараз будемо розвантажувати. Це приміщення абсолютно не наше. Ми просто попросили у власників цієї круглої башти, щоб вони дали прохідне приміщення. Воно там далі просто було раніше турнікет, ті, хто заходили для працівників. І отак все облаштували. Ми навіть не можемо стіни якось шкодити, тому всі наші конструкції ми сколотили ці стелажі. Дав Епіцентр 50% знижки, то в них покупували бруски, там, не знаю, ДВП, самі щось сіл. І ось тут у нас гігієна, зверніть увагу, памперси, жіночі прокладки, побутова хімія, дитяче харчування, кашки, суміші. Оце все отримують переселенці. Оленка, іди сюди. Нам дуже вигідно давати одяг, тому що є Оленка золоті ручки. І Оленка золоті ручки руками просто кожну річ перебирає, дивиться на її там придатність, чи вона не трухлява, чи вона взагалі можна її носити. Половину викидаємо на смітник або даємо далі, а тут навіть більше. Да. А все решта вона розбирає і причому розсортовує. Тут є жіночі, чоловічі, дитячі, є за сезонами, є за розмірами. Я бачу, що воно навіть висить, наче магазин. Ось Оленка може сказати, наприклад, тобі, що ти йдеш на той стелажик, там чоловічі, там літній буде, там будуть тобі шортики. У нас, в принципі, тут дуже всього багато. І ось як переселенці, по якому колу пекла вони йдуть. Вони спочатку заходять сюди, і після того, як вони зареєструвалися, вони заповнюють анкету, в якій зазначають, що вони не заперечують про збір даних. У нас з наступного, через раз уже, ми влаштували в Google форму. Буде вже реєстрація в телефоні, але поки що на паперових носіях. І вони приходять сюди, запускаємо ми їх, тут буде під сотню сьогодні, запускаємо по 10. По 10 вони все своє зробили, вже винесли стільки, що воно у них ледь в руках поміщається. Потім ми всіх заганяємо на безкоштовні обіди. Гуртом всі сідають, безкоштовний обід отримують від кафе «Бестія», це мій партнер Дмитро Дубас. І потім кінець обіду, вони хтось вже доїдає, хтось пішов, а ми їх просимо назад, сідають і там проводиться юридична і медична консультація. Такі унікальні сервіси для переселенців. Це що за юридична консультація? Є волонтер у нас з медичною освітою, фельдшер Ігор Якимець, і є волонтер-адвокат Андрій Шебельников, представляє контору «Еврика». Ось, і вони сідають, і це як катехізи. Люди поставлять питання на медичну, є багато таких тем, які у них застряли в голові, штампових, неправдивих. Медична зрозуміло, так. Медична теж не дуже зрозуміла, вона векторна, тому що він не може давати поради як лікар, тому що вони повинні прийти до свого лікаря, родинного лікаря, сімейний лікар це називається. Потім юридична консультація, вона ще повніша, тому що тут взагалі питань без відповіді дуже багато. Це і по зміні законодавства, і по статусі біженця, коли будуть нарешті виплати, де вони можуть отримувати виплати. Тому що виплати можна отримати в державних, місцевих установах влади, а також не державних установах, а також інтернаціональних установах. Наприклад, виплати реально робить ООН. Щоб здати заявку на ООН, це треба трошечки включити мізки, заповнити форму англійською мовою. Тобто наш юрист теж багато чого іще вперше стикається, але він настільки вправний, що навіть ті питання, яких він трошечки ще недостатньо орієнтується, на наступний раз він готує. У нас тут зараз буде, як і останні рази, відсотків 80 Луганщина. Кремінна, Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Наприклад, питання такі у них. Ми отримаємо платіжки комунальні за квартиру, яка розбомблена. Ось ти би що сказав? Я отримую таку саму, да. Що в цій ситуації робити, ніхто не знає. Він оце починає розрулювати, як в цій ситуації бути, як потрібна фіксація. Фіксувати вони теж нічого в Сєвєродонецьку вже не можуть. Вони можуть, да, можуть, виявляється, лише написати заяву, а фіксація буде згодом, постфактом. Ну, коротше, там таких питань специфічних дуже багато. От. І потім вони отримують продуктові набори. Раніше продуктів у нас було, завалися реально. У нас стояли сталактити, все це кафе було заставлено, і ми годували обіди в 3 кафе на всіх військових тут в Печерську. Ну, безкоштовно. Я на міні-купері розвозив по 145 цих ланчбоксів. Починаючи з Олександрівської лікарні, вся лінія Лесі Українки, тут площа, потім на Бойчука, Саперно-Слобідська, міст, на Науки, на Карчеватому. Ось. Але зараз продуктів все менше. Всі волонтерські організації поступово вже на підсосі. Вони закриваються. А у них немає, по-перше, донорів, а по-друге, їх починають виганяти з їхніх приміщень. Десь вони в школах були, десь вони були в якихось бібліотеках, яких вже там нереально. Або приміщення, які тепер вже знову комерційно, бо Київ ожив, звикають до війни люди. Ось уже перші люди, можна розвернутися, перші люди вже йдуть. Вибачай, Дмитро, не заважай. Проходьте, будь ласка, ось тут Оленка, золоті ручки, вона вам повністю зараз проконсультує по тому, що тут, де тут, як тут. Куди біжать і що кричать, але найменше це нульовка чи перший памперс? Ой, ні, четвірка. Четвірка? Четвірку зараз зверху. Ми багатирші. Четвірочки у мене були приховані отут. Вся ця історія тримається на волонтерах. Ці переселенці тримаються на волонтерах. Вони приїхали зі свого Сєвєродонецька, у них повністю розбомблене майно, вони встигли взяти лише торбу з грошима і документами, і вони тікали по холоду в ватних штанцях. Ось у них тут нічого немає. Живуть вони в підвалах, або десь вони намагаються знімати квартири за 5-7 тисяч, або навіть хостел 2 тисячі з рила, у мами 2 дітей і баби на руках 8 тисяч і треба знайти. Виплати призупинилися. Тобто на що вони можуть розраховувати? Розраховувати вони можуть тільки на те, що вони десь отримують цю допомогу. Ось у таких місцях, як наше, вони цю допомогу отримують. Приходять, просяться по другому колу, ми не пускаємо по другому колу. Бо у нас перші ще нові на обслуговування, у нас висять ще переліки тих, хто вперше хоче заявитися. І ці по максимуму, повір мені, вони по максимуму виносять. Все, зубні щітки, дитячі іграшки, тампони, ну все. Їм потрібно реально все. Де ви берете сили? Навіть посміхатися при всьому цьому. Ну нічого, ну що. 2 ноги у мене є, а вчора у хлопця не було 2 ніг. От де він бере сили посміхатися, у мене таке саме було до нього питання. Ми в тилу повинні чітко давати, усвідомлювати, чітко давати собі звіт, що ми в повному комфорті. З сиренами, без сирен, там, ми на бетоні ми чи на ліжку. Ми в повному комфорті проти тих, хто зараз надто на Луганщині, і на Донеччині, і на Харківщині, бо там пекло. Там реально пекло. І вони жертвують найцінніше своє життя, а вже що ми не можемо пожертвувати просто часом, грошима там. А скажи мені, будь ласка, це він по Зуму, так? Так, це він по Зуму веде. Це людина, яка він викладає скидування з дронів. Слухай, то це взагалі великий навчальний центр, правильно? Так. Це як аналог радянського ДСАФ, якщо пам'ятаєш таке. Ага. А це все, це ЗСУ, ТРО чи волонтери, хто може прийти і навчитися? Будь-хто. Будь-хто? Будь-хто може навчитись. Стосовно волонтерів, стосовно цивільних, я, чесно кажучи, не знаю, як ми беремо цивільних до себе на курси за гроші. Всі інші ДФТГ, ТРО, ЗСУ, всі безкоштовно навчаються тут і в нашому центрі підготовки операторів дронів теж безкоштовно. Це буде клас, розрахований десь приблизно на 22 людини, де може 22 людини одночасно якби накручувати години практики в управлінні дроном, квадрокоптерами та навіть літачками. Якщо на квадрокоптер, то це у нас всього-навсього 5-денний або 4-денний курс. А на крило, тобто літакового типу, тут зовсім інші навички пілотування. Це в залежності від того, який це буде дрон літакового типу, з шасі або без шасі. Тобто це два теж різних рівня підготовки. Це дозволяє зекономити кошти, більше шансів, що авіаційна техніка вціліє. Все одно її слухачі будуть бити, розбивати, ми її будемо опять клеїти, опять скліплювати докупи, опять знову піднімати в повітря. Тестити, звичайно, спочатку, потім піднімати в повітря. Тому це дозволить зекономити в першу чергу кошти. і дати більше часів на підготовки на симуляторі і отримати якісь перші, так скажемо, навички пілотування і моторику. Тобто, скажімо простіше, щоб голова подружилася з руками. Ну да, розуміти всі ці нюанси. Коли ти не можеш це проговорити в собі в умі, то ти не можеш це зробити руками. Це аксіома, це правило таке в авіації. Коли ти розмовляєш і коли ти розумієш, що ти робиш, тоді голова і руки дружать разом. І тоді виходить гарний такий політ, який можна показати людям. Він буде безпечним і буде корисним для виконання того чи іншого завдання. Хлопці самі збирають дрони. Тобто вони там FPV, наприклад. Хлопці до нас приходили, демонстрували чудові дрони. Можна вставити будь-яку камеру, яку ви тільки хочете, і ви отримаєте неймовірно чудові результати. Як і в пілотуванні, так і в фотографіях, і в відео. Чим це краще, на мій погляд? По-перше, це робиться у нас. По-друге, немає ніякого там логістичного якогось лагу в часі, якихось проблем доставки. І по-третє, що ми захотіли, то й зробили. Ми можемо поміняти, зробити його більше, зробити його менше, зробити його під скиди, поставити іншу камеру. Зачекайте, зараз ви кажете, що є українські виробники, які краще за DJI. Так, точно так. Вони краще, вони дешевше виходять, і цих таких майстерень наразі зараз безліч. У нас дуже талановитий народ, у нас ця клята війна спіткала і спонукала наших людей до цієї творчості. Хто робить літаководи, хто робить квадрокоптери FPV, хто робить просто квадрокоптери, які подібні як до DJI або до Autela. А FPV, як ви використовуєте FPV? Це ж отак... Я розумію, підняти великий дрон, там щось скинути, або з доброю оптикою кудись подивитися. А оце? Як воно? Скажімо, FPV – це дрон, яким ти керуєш за допомогою шолома віртуальної реальності. Оператор з таким шоломом, він не захищений від зовнішньої середи, і тому його треба опікати і оберігати в військових умовах. Але FPV – це такий конструктор, де ти можеш його для будь-чого використовувати, і для скидів, і для розвідки. Так, крім того, ті хлопці, які до нас приходили вже з цим бойовим досвідом, вони розповідали, що вони і FPV використовують як дрон-жах. Тобто він досить видає такі, створює такі пронизливі завивання своїми цими винтами, пролітає на швидкості 100 і більше кілометрів на годину. І орки починають шарахатися в різні сторони, вони виявляють позиції, куди вони тікають. Їм вже страшно стає, вони розуміють, що це дрони і бояться, або може бомбочку принесуть, або може розвідник прилетів. Тому вони, звичайно, починають кудись розбігатися, ховатися по своїм норам. І тоді видно, куди вони там заховалися. Тому це теж досить такий творчий підхід. Тобто він одягає, як 3D-окуляри, підключається і це імітує тобі реальний політ через спеціалізоване ПО, яке ми зараз розробляємо. Таким чином людина, вона перетворюється такого віртуального пілота, перетворюється в віртуальний світ, і вона просто летить. І таким чином вона напрацьовує практику. Скільки треба літати? Дуже просто. Не менше 300 годин. І от, власне, перед тим, як йти в поле, літати вже на справжньому БПЛА типу крило чи спеціалізованому дроні FPV, він має хоч би 1,5 тижня кожен день по 6 годин літати. Дрони – це займуть багато-багато сфер нашого майбутнього життя. Тому дронами потрібно займатися і цікавитися. І їх різноманіття буде неймовірно величезним. Не тільки ті, що літають або плавають під водою або на воді. І ті, які займаються сільським господарством, які майнінгом якимось, або досліджують, наприклад, цілісність якихось мостів, будівель, елеваторів тощо. Тобто, насправді, це виходить ще одна професія. От як ти опанував машину, навчився їздити, ти завжди можеш бути водієм. Так і тут ти опанував собі дрон, і завжди в тебе є ще одна професія. Так, головне працювати над собою, цікавитися тим, що створено в світі, бо літання – це тільки частина роботи. Дрон літає, робить якісь знімки, потім треба це все завантажити в спеціальні якісь програмульки, які для тих чи інших завдань зроблені, і ви будете мати наприкінці продукт, за який потім зацікавлені люди будуть платити досить такі гарні гроші. Тому це бізнес, це теж бізнес. Що вам треба? Може коптери треба принести, може… А? Або інструктори, да. Дуже багато там є операторів, які вміють літати, але просто сидять. Може, треба інструктори, може такі там дрони можна. Оці навіть є маленькі мініки, які, я так розумію, що вони туди на нуль не дуже, а для тренування воно… Треба дрони. Потім нам потрібен спеціаліст з радіоелектроніки, тому що ми починаємо клас з літачка по літачкам. Мати собі дрон з тепловізором для нічних навчань теж було б непогано. Ну і та інші дрони, просто маленькі, великі, будь-які. Якщо у вас завалявся старенький фантом, чи може інспайр, чи може там мінік, чи може Мі-8, так. Ми дуже багато пересуваємось. Доводиться працювати на компі в різних умовах, таскати його всюди з собою. Часи зараз складні, постійний стрес, очікування, нерви. І дуже хочеться, щоб інструменти для роботи і відпочинку були комфортними та надійними. Я для себе це питання вже закрив. Взяв ноутбук Lenovo ThinkBook 14 на базі процесора AMD Ryzen 5 5500U. Окрім того, що він легкий, тонкий, він ще й потужний. Мені вистачає, щоб будь-де монтувати відео і навіть працювати з графікою. Або в готелі заливати матеріал і одночасно в зумі розмовляти з родиною. Все літає. І я вже не кажу про ігри. Син кайфує. Так ось, коли я сказав, що ноут з процесором AMD Ryzen – це не просто букви, які на коробці написані. Справа в тому, що така сама модель може бути з іншим процесором. Але це вже не та сама потужність. Так що звертайте увагу. А ще особливість цього ноутбука – це надійний захист моїх даних. Самі розумієте, для мене, як і для кожного в часи кібератак, це вкрай важливо. Ну і те, чому я звернув на нього увагу, я обираю по зовнішньому вигляду, а цей приємний на дотик, на вигляд і зручний для подорожей. Коротше, рекомендую для роботи Lenovo ThinkBook 14 на базі процесору AMD Ryzen 5 5500U. Якщо щось забудете, в описі під відео все написано. Два роки тому саме на цьому місці ми зустрічалися з Юлією і розповідав я вам про проект «Шукай». Час іде, а люди не змінюються. Ми знову на тому самому місці з Юлією шукаємо. Шукаємо, Жень. А є що нове шукати? А вже ж! Я тобі сьогодні покажу. Ми відкрили в того року 7 скульптурок і в цьому році теж відкрили вже нову. Пішли гуляти. Пішли. Пішли гуляти. Слухай, а скільки вже є статуеток маленьких? 37 скульптур і я дуже... Хочу, щоб цього року вже було 40, щоб була гарна така цифра. 37, а було 30? Було 30, так. Ми в ковідні часи теж відкривали скульптури. Розумієш, ковід, революції, війна. Ми відкриваємо, і я вирішила, що я в Києві, я буду працювати, все робити. Ой, я вже і забув, який Київ красивий. Влітку він найкращий. Жень, хочеш покажу нову скульптурку? Вже тут? Ага. 37-ма. 37-ма, це остання? Угу. Називається «Привид Києва», Жень. Знаєш, яка тут прикмета? Яка? Мене торкнись, перемогу наблизь. Знаєш, що треба терти? Треба терти гарненько його скельця, його окулярів, щоб він гарно бачив ворога. Якщо ти зіскануєш QR-код, ти потрапиш на сторінку, де ти англійською та українською мовами прочитаєш про те, що це збірний образ, це підтверджено. Ми провели, ну, власне, журналістки, як це сказати, так, правильно, розслідування. Так, так. І ти прочитаєш про те, що тут, власне. А меценати як реагують? От є в них потяг? Ти знаєш, тут меценат хто? Родина. Родина Босенків. Антона Босенко, привіт. Він написав мені коментар у Фейсбуці, коли я написала, що ми обов'язково маємо відкрити «Привида Києва». Він пише: «Я готов». Я готов. І, знаєш, це вже все одно ще не про все не говорили, ні про що не говорили, тому що, ну, хочу, а як там буде, ніхто не знав. 28 лютого. Це було 28 лютого. Це був четвертий день війни. Так. Ти вже придумала встановити привида? Так. Так, я подумала, що це обов'язково треба. Ми коли відкрили, тут знайшли двох людей, яких підвели для нашого сюжету, і ту дівчина так розчулилася і сказала, що маленька дівчинка всередині неї радіє, вау, новий шукайчик, можна шукати, а доросла дівчинка, ну, доросла жінка в ній каже про те, що це дуже добре, бо це захищає Київ, цікаво, і діти реагують, і дорослі реагують. Тому меценати хочуть встановлювати. І ти знаєш що? Що ті, які виїхали зараз тимчасово з Києва, вони пишуть про те, Юлія, якщо у вас будуть символи, ми готові, або наша компанія, або родина, ми ще більше хочемо повернутися в Київ, і ми ще більше хочемо встановити символ. Посилання в описі, читайте, інвестуйте, читайте. Можна сказати, що підвищилась цікавість людей до міста. Вони, знаєш, зрозуміли, що можуть зараз його втратити, все розбомблять, а я ніде не був, нічого не бачив. Це точно про спільні цінності. Я не знаю, чи точно Черчилль казав про те, що культура під час війни – це важливо. Ходить така історія про те, що йому принесли бюджет. Так, під час війни. І він сказав, а де тут музеї, де реставрації, де театри. Йому кажуть, яка ж культура, війна йде. Він каже, ну якщо ми не будемо відкривати, будувати театри, то ми будемо будувати в'язниці. Так, а ми йдемо в напрямку нової… Ми вже прийшли. Ми вже прийшли. Так? Розумієш, кількість рухів. От в цьому місці люди питають, а чи коли буде нова скульптурка, я відповідаю, ось вона. Тобто в тебе насправді все отак розраховано, так? Абсолютно. А вже ж, кількість кроків від однієї скульптурки до другої. Так, а ти казала, можна натиснути на щось. Ось там кнопочка праворуч. Ага. І торкайся рукою до серця. Прикольно. Воно вібрує рівно стільки ударів за хвилину, скільки людське серце. Скільки має бути, так? Таких серця два. Одне тут, де жив Микола Амосов, а друге на Інституті серцево-судинної хірургії. Спробуй. Ого! Прикольно? Ого! Прикольно. Реально прикольно? Дайте я. Давай. Ого! Крутяцький, так? Це дуже круто. Хочеться свій піхоти. Спробувати. Так. Если вы подойдете на староста Вели, там есть граммофон, который музыку играет. А если чуть-чуть дальше пройти, то там есть миниатюра новая открылась приводу Киева. А вы звідки знаете? Ну, изучаю. Да? Подобается? Классная тема це? Да, мы уже все посмотрели, какие вообще есть в Киеве. Скоро будут новые. Я знаю. Я слежу за проектом. Класс, дякую. Скажи, приємно таке, коли просто люди проходять? Дуже приємно, подивись на моє обличчя. Ну це ж в мене аж сльози висунули. Це прям задля чого треба жити, задля чого ти це і робиш, так? А вже ж, а вже ж. Ну не плач. Ні, я не плачу. Я не плачу. Я не плачу. Мені здається, що можливо багато хто не знає, що тут є кнопочка. Люди проходять, ну серце і серце, Амосов, зрозуміло. А от якщо натиснути кнопку, це зовсім інше відчуття. Так. І це і є, знаєш, оцей секретик. І добре, що про це не всі знають. Що треба все одно в проєкті «Шукай», треба знайти. Навіть ти знайшов цю скульптуру, не натиснув, і ти наступного разу знаєш, що треба натиснути. Це будинок вчителя, так? Чи якось так? Будинок барона він називається. Але насправді ніякий барон тут не жив. Це був будинок Михайла Підгорського. Ми зараз з тобою йдемо ось на цей балкон. Ти подивишся на Київ з такої висоти. Як ти думаєш, де було жити дешевше, коли люди орендували житло? На останньому поверсі? Слухай. Чи на другому? Дешевше. Дешевше на останньому. Правильно. Чому? На горі, бо щоб підніматися було. Максимум можна вдвох. Нас, власне, двоє. Ух ти! Прикольно! От я люблю такі місця, знаєш? Наче ти тут мільйон разів був. Вийшов на балкон, зовсім інша панорама. Так, 100%. Сюди видно золоті ворота, на вулицю Прорізну, яку прорізали крізь вал. І назвали Прорізною. Ця вулиця зі складною назвою Ярославів вал спонукає нас пам'ятати про те, що був такий Ярослав Мудрий, і він будував вали навколо міста. Львівська площа, там були ворота, золоті ворота, і на Майдані були ворота, там, де зараз… Тобто, де Ярвал, це був вал, от да? Стіна, тобто, це саме... і була стіна. Так, а там, де ми сьогодні з тобою були на Велотреці, це була Київська Швейцарія. Це була, власне, це було за містом. Угу. Університет святого Володимира, який зараз називається університет як? Да, дякую. Це був університет, який побудували за містом 1833-1834 рік, і тільки потім зносили стіни. Оцей був будинок барона, двоповерховий, це був будинок Тараса Калити, і цей Михайло Підгорський забудував дворик, ще взяв це. А в якому році побудовано? Це 1900 рік, 1800. А архітектора не знаєш? Микола Добачевський. Да ладно! Ну це не знати, це якби так, не дуже тоді було, можна було називатися екскурсоводом. Клас, ну дякую. Будь ласка, дякую. Вам дякую. Все, поїхали далі. Пес з Бородянки? З Бородянки. До війни. До війни, так. Слухай, я дивлюсь, тут у тебе амуніція військова. Да? Я ж готуюсь. Я ходив в другу хвилю. Ага. Одразу, да, як друга хвиля почалась. Я був офіцер. Я пішов, я підготувався, пішов, вони мене записали, кажуть, дякую. То ти на валізах, так? Я на валізах. Я майже готовий. Отак. Слухай, не стрьомно? Стрьомно. Стрьомно. Ну, але що я мов? Я пішов, вони сказали дякую, записали телефони, чекайте, я чекаю. Я так розумію, що чекаєш ти ось там, так? Да? Да, чекаю. І не просто чекаєш, а робиш. Щось роблю, щось питаюся допомогти, якось, не знаю, як вмію. Пішли, покажеш. Ви самі того ще не знаєте, але вже знайомі з Дмитром. Точніше, знайомі з його творчістю. Найвідоміше давай. З цього, скажімо так, все почалось. Одразу після «Іди нахуй», так? Так. Після того, як український прикордонник це сказав, це я подумав, що це, насправді, це не грубі слова. Це такий меседж, який хоче сказати наша країна. Тому що проти нас здоровенний і сильний суперник, але ми сказали, що ми не здаємося. Ми приймаємо бій. І ці слова, це означає, ми приймаємо бій. Тому я подумав, що це дуже якісь такі знакові, передаючи головний меседж нашої країни, тому і, мені здається, і тому він і набув такої популярності. Угу. Там напечатали, в Івано-Франківську, в Житомирі рідному моєму. З Нью-Йорка прислали фотографію з Таймс-сквер, де хтось намалював. То я передав векторний файл для друку і, угу. І почали. Зачекай, то ти на цьому не заробив? Ні, я не заробляв на цьому. Ні, я передав їх безкоштовно, і але я знаю, що дуже багато фірм вони заробляли на цьому. Одна американці попросили, мої знайомі хлопці, вони працюють на Амазоні, вони попросили мені ці файли, я знаю, що вони там десь за тиждень зібрали більше 40 тисяч доларів для того, щоб і переслали на допомогу ЗСУ. Я вже не рахував далі, я думав, хай воно продається, ніхто там, коли я бачу всіх, хто в моїх футболках, з моїм дизайном, я нічого не кажу, хай продають, хай допомагають. Ну а приємно, от бачите, да, на вулиці? Взагалі приємно, коли бачиш військового, який йде з таким шевроном, де мій дизайн, це дуже приємно. JPEG — це дані, тому що я в минулому, і зараз теж, я графічний дизайнер. Прикольно. Прикольно, да. Вот тут же знайшов ще. Ну, а поки Дмитро шукає, я хочу вам сказати, що Дмитро намалював нам логотип «Дома краще». Да. О, це було 2 мільйони просмотрів на TikTok. Це ти робив? Це моя, так. Та ладно, це дуже смішний мем. Ну, я зробив там дуже багато таких. От таких, ну, але це... Вот это мне еще нравится. Откуда на Беларусь готовится? Все знают, этот текст уже, наверное, наизусть, да? Сильно брит. Це така стіна, де із нашого майбутнього, мабуть. Вот. Це дуже розійшлося, я не знаю, там 11 тисяч шерів. Там. І я взагалі не очікував цього. Я просто викладаю в мережу, а потім дивлюся, що там. Ну, це приємно. Класно. Не маю цілі заробити на цьому. Я вважаю, що зараз ціль у нас є найбільш важлива. Перемогти, так. Да. Так. До речі, посилання в описі. Ця візуальна комунікація, вона дуже важлива, тому що вона інтернаціональна. І люди, слова, це треба перекладати, а коли ти малюєш малюнок, який є універсальний, і він, його розуміють у всьому світі. Це не моя творчість, це творчість нашого суспільства. Я ж сиджу в соціальних сетях, там, у цих всіх каналах, я дивлюсь, як люди реагують, і я разом з ними переживаю це. Щодо гумору. В чому сила гумора зараз? Гумор, як наші козаки, коли писали турецькому султану письмо, лист, їх можна побачити. Вони стоять перед очами смерті, але вони сміються, вони там. Тому, я думаю, це такий захисний бар'єр. Захисний бар'єр, який він має декілька функцій. Це він спасає тебе чи мотивує. І, знаєте, воно дуже близько до такого почуття, як злість. І оця злість разом з гумором, я думаю, це така сила, яка притаманна нашій нації. Тобто, те, що ми такі от можемо і шуткувати при цьому, воюючи проти противника, це дуже… Перемагаємо граючи. Так. О! Це дуже гарне слово. А як ти відносишся до того, що от цю фразу «іди нахуй» намалювали на бікбордах, і зараз навіть діти в музиці, по телебаченню всі матюкаються? Ну якось мат пішов в народ і так прям… Це вже не мат, мені здається. Це не мат, це такий девіз нашого протистояння. Я не дуже добре відношуся до використання мату у бутовому спілкуванні, але це, я вважаю, що це допустимо в даному випадку. Ну і охуєнчик. Це я робив для хлопців, просять якісь підрозділи. ЗСУ, так, крутий. Тримайте. Це вам. Це нам? Так. Ось 4, я оці оставив. Класні. Дякую. Як ваше життя змінилося від Ахмадіта? Радикально змінилося. Продовжуєте працювати? Звісно, продовжуємо працювати, не дивлячись на те, що багато дітей з матерями виїхали за кордон. І це, на мій погляд, правильне було рішення, бо ви бачили, що відбувалося в Бучі, що відбувалося в Ірпені, що відбувалося в селах біля Чернігівщини, що відбувалося на трасі від Києва до Житомира. Це ж страшні речі. І зараз, коли ти бачиш дитину, яка поранена, або, не дай Боже, з ампутацією ножки, або яка втратила батьків зараз, прямо зараз, це таке відчуття, яке передати неможливо. А розкажіть про марш матерів. Дуже багато людей на той час і зараз знаходились за кордоном. І ці люди не знали, куди себе подіти. Вони вроді з дітьми, вони хочуть вроді допомагати, і в той же час повертатися нема куди. Ну і от я запропонував Даші об'єднати таких людей, виходити і казати, що ми не хочемо залишатися тут біженцями. Ми хочемо повернутися додому, до своєї роботи, до своєї родини, до своїх домів. До своєї країни. І інтегруватися в те суспільство, де вони, і щоб те суспільство теж було озадачене тими проблемами, що є. Щоб все це працювало на одну мету, на перемогу. Ідея Володимира Полінарівича і Даші, я дуже вдячна їм за цю ідею. Спочатку наша задача була, щоб засоби масової інформації не мовчали. Тобто ми хотіли долучати всі засоби масової інформації у світі, не українські національні, а світові регіони, по всьому світові, щоб вони постійно казали про те, що зараз відбувається в Україні. І ми це зробили. В нас більш 200 публікацій, CNN, Fox News, дуже по всьому світу, да? По всьому світу, да, публікації, і ми постійно говорили про це. Вже відбулося на сьогоднішній день більш ніж 62 марші у 32 містах 18 країн світу. Ого. Да. Ого. І ми зібрали більш, мабуть, 40 тисяч українок, які виїхали. Ми зібрали дуже велику географію, вона дуже розкидана, Швейцарія, дуже багато в нас в Лондоні, Мюнхен, Атланта, Америка, по всьому світу. По всьому світу. Да, да. Stop the genocide in Ukraine! Вони об'єднують впливових людей, політиків, дипломатів, тобто це... Да, такий з'явився рух, жіночий фронт, там, да, казати да, світові, що відбувається. Сподіваюсь, що він не зупиниться до кінця війни, щонайменше, і, можливо, переросте в якусь міжнародну організацію, яка так само, як і ООН, буде новим інструментом для того, щоб зупиняти будь-які... Хворих чоловіків. Да. Так, що насправді найбільш потужна сила – це жінки. Я ж так розумію, це не про гроші, да? Ні, це не прибутково. Зовсім. В нас ти да я, да ми з тобою. Всередині є від цього якесь таке тепло? Звісно, звісно. Саме це тепло, саме ця емоція, вона і рушить, і штовхає всіх нас, і зробила вже в нас більш 200 публікацій світом, більш 200 публікацій Україною по засобу масової інформації, офіційні листи, долучається влада. Тіна Карель приїхала до нас в Лондон. Альона приїхала перший раз до нашого руху в Берлін, коли ми робили рух в вишиванках, на День вишиванки, а другий раз напросилася в Брно і сама приїхала туди, бо вона прониклася. Да, до нас долучаються самі, вони пишуть і кажуть, ми хочемо вас підтримати, ви круті дівчата, ми хочемо з вами. Ну, ви правда, написали нам. Ви круті дівчата. Да. Якщо жінки зупинять чоловіків, щоб вони не вбивали друг друга, слава і хвала цим жінкам і дітям. Він теж вмів. Вмів. Це ж не проп'єшся. Якщо ти вмієш, то ти вмієш. А знаєш таку штуку, типу, парно? От можна я пропаю? Давай. Тобто, ми як одна людина? О, ні, це був... Скажи, будь ласка, де ми знаходимося? Ми знаходимося в бібліотеці супергероїв, яка на 0-му поверсі Охмадиту. Тобто тут безпечно, коли повітряні тривоги. Моя задача, коли повітряна тривога, просто залишатись на місці. Це супер. Сюди приходять діти, ми з ними малюємо, робимо різні майстер-класи, граємо. Тобто вони можуть прийти сюди і відволіктися від лікарняних буднів, да, і відволіктися від цих жахів війни. Ну, я тут створюю простір, щоб дітям було комфортно, щоб вони могли почувати себе дітьми, щоб дитинство тривало незалежно від обставин зовнішніх, від обставин, в яких вони опинилися, щоб у кожної дитини було дитинство. І от вони приходять, деякі можуть просто сидіти собі там, читати, можуть поговорити зі мною, якщо в цьому є потреба, вони дуже люблять і чекають, коли ж відкриється бібліотека, і ми прийдемо до пані Оля, вони мене називають. Пані Оля, да. Як ти до цього дійшла? Ну, я займаюся лікарняною клоунадою 3,5 роки. Я закінчила професійну італійську школу, у мене є диплом лікарняного клоуна. Тобто зачекай, тобто це прям лікарняний клоун? Лікарняний клоун, це hospital clown називається. У нас в Україні такої професії поки немає, але я дуже хочу, щоб вона була, і працюю над цим. Я заснувала першу в Києві школу лікарняної клоунади на базі фонду «Таблеточки». У мене вже 2 випуски студентів є, і це постійна робота, постійний саморозвиток, регулярні супервізії з психологом. Тобто люди, які не проходять супервізії, вони не допускаються до дітей у відділення. Це дуже серйозно, тому що ти можеш ну, ти можеш порушити оцей дуже тонкий психологічний кордон. Угу. Зробити навіть гірше. Да, да? Принести не ту енергію, яка потрібна дитині. А як реагують батьки? Спочатку, наприклад, батьки такі, вау, клоуни, серйозно, клоуни там в лікарні, особливо якщо ми в якихось відділеннях, там онкологія, чи ну, ми в масках, ми у нас стерильні костюми завжди, тобто ми вдягаємо костюм тільки вже заходячи у відділення, він стерильний, він там випраний, все дуже, але це супер дивна така історія, коли тут лікарі, палати, там шприці, ну, все таке. І тут з'являється щось яскраве, веселе, і давай, будемо грати. І насправді робота з дітьми не виключає роботи з батьками, бо дитина дуже сильно відчуває енергію батьків, особливо маленькі діти. Вони відчувають те, що відчуває мама. Тобто вони зчитуються, якщо мама в стресі, мама налякана, мама там от така, от дитина це все на себе переймає. І часто буває таке, що діти навіть, у них є почуття провини, що, напевно, мама плаче, бо я поганий. І величезна ще робота з батьками, щоб їх розслабити, щоб все нормально, пояснити їм через гру, через сміх, через якісь там шутєчки, що потрібно дитині давати оцю атмосферу життя. Бо коли ти отакий напружений, боїшся всього, то дитина це бачить, і дитині ще гірше. А емоційний стан, він дуже сильно впливає на фізичний стан дитини, на хід лікування. Якщо емоційний стан дитини піднімати, покращувати, то це дійсно впливає на хід лікування. І це вже бачать лікарі, ну, це вже доведено, що це біохімія організму міняється, коли у тебе емоційний стан в нормі. Як пояснити дитині, що таке війна? По-чесному, мені здається, що діти розуміють значно більше, ніж дорослі. Тобто на рівні емоцій, на рівні відчуттів дорослим треба перелаштовувати мозок. Багато хто, на жаль, дуже багато хто тільки зараз зрозумів, що в нас в країні війна, хоча вона йде вже 9-й рік. І у людей це прям ламає взагалі їхні сталі якісь стереотипи, кліше, світогляди. Люди починають вчити українську мову там, да, на 32-му році незалежності. Але це ок. Добре, що це відбувається, дуже шкода, що такою ціною. У дітей немає такого. У дітей діти чітко розуміють, де чорне, де біле, де погане, де хороше. Хто свій, хто чужий. І дуже цікаво спостерігати. От я з дітьми майже кожен день малюю, там ми займаємося якоюсь арт-терапією. І от я слухаю, що вони говорять, я дивлюсь на їхні малюнки, як вони візуалізують свої емоції, да, через творчість. І у дітей все зрозуміло. Вони чітко розуміють, що зараз іде війна, є поганий, є ворог. Є дім, який треба захищати, є супергерої, це наші Збройні Сили. І у дітей немає оцих напівтонів. Тобто вони розуміють все значно більше, ніж дорослі. Це правда. І нам би всім повчитися у дітей. Оце мене прям вразило. Україна. Діти самі, вони взяли цей глобус, ми малювали, вони взяли цей глобус і почали фарбувати. Тобто я потім вже дивлюся, кажу, а що ви робите взагалі з глобусом? А вони просто взяли і замалювали прапором України. Маленький український Google. Підписуйтесь на YouTube проєкт. Чим ви займаєтесь взагалі? Ми стартап технологічний, який розробляє різні технології і продукти в сфері штучного інтелекту. Конкретно наша компанія, тут сидить декілька компаній в цьому Open Space, конкретно наша компанія займається технологіями для ринку розробки ігор. Ось, власне, це сайт проєкту. Тут є розділ «Галерея» і тут можна подивитись всі арти, які зробила нейромережа. Тобто… Зачекай, будь ласка, тобто оце… Да, це намалювало штучний інтелект намалював цю картину? Так, в нас їх 2000 на сьогоднішній день цих картин. Крутяк. Я думав, це буде якась абстракція, знаєш, там щось ні, таке. Ні. А тут прям… Тобто робота з нейромережами – це була перша частина, над якою працювали там, власне, інженери. Да? А друга частина – це була наша задача зібрати найважливіші події війни в якусь хронологію і описати їх текстово. І, власне, текст ми використовуємо як вихідні дані для нейромережі. Ми їх подаємо її на вхід і на виході отримуємо ось отакі картини. Тобто… Зачекай, тобто ти насправді пишеш текст. Штучному текст, от намалюй мені мрію, яка була зруйнована, пожежа, да, і він малює? Крутяк. А можеш показати цей штучний інтелект, як він виглядає? Та це просто програмний код. Ну, тобто його навіть немає, це не якийсь там скайнет, ну, щось таке, ні? Ні, ну це просто програма, ну, програмний код, який написаний, та й все. Він лежить на сервері та й відпрацьовує, коли ти до нього звертаєшся. Краще можна… Це просто програма, да. Штучний… Набір нейромереж, які взаємопов'язані між собою, і кожна з них там відповідає за якісь… Ну, виконує конкретну функцію, да, в цьому пайплайні, і в результаті її виконання от, получаються такі картини. А може штучний інтелект замінити колись ведучого? Від штучного навряд чи, а от оператора точно можна буде замінити. Він точно там зможе замінити якісь репліки або допомогти писати текст, але харизму ведучого точно ніхто не замінить. Хорошо. В цього проєкту є декілька цілей. Основна ціль – це допомогти у вирішенні гуманітарної катастрофи в Україні, яка там розгортається зараз активно там, на Східному регіоні, да, тому що Росія не припинила створювати воєнні злочини на нашій території. І те, що ми бачили там в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі, зараз продовжується просто в інакших містах, і про це менше говорять. От і все. Тобто головна мета – це допомогти постраждалим, зібрати їм кошти. І ми запартнерились офіційно з 2 фондами. Перший – це Добро.ua, це найбільша українська платформа. Там є дуже багато проєктів, які потребують допомоги фінансової. І другий фонд – це Unchain, фонд Unchain. Це криптовий фонд український, засновниками якого там теж дуже класні українські стартапери, підприємці, які мають успіх просто там, на ринку крипти. Да? Ось ми разом з ними, власне, і збираємо кошти для допомоги людям. І друга мета, власне, те, що передають нам наші картини, це підняти увагу іноземної технологічної аудиторії до того, що відбувається в Україні. А як ви збираєте гроші? От, це дуже класне питання. Ці всі картини продаються як NFT. Це... Я розумію, але на всяк розкажи, що таке NFT? NFT – це non-fungible token, це вид криптовалютного токену, да, який, по суті, ідентифікує тебе як власника цієї картини. Ціни є там дуже різні. Вони починаються там, від $100 за одну картину і закінчуються, там найдорожче є по $10 000. По $10 000? Угу. Люди купують по $10 000 картини? Поки що ні, але ми надіємося, вони їх куплять. Зараз проект Сіріанс може похвалитися тим, що зібрав майже 250 000 гривень на допомогу захисникам країни та постраждалим від російської агресії. Ви не плануєте приїхати там в Каліфорнію, ще кудись? Плануєте працювати саме тут? Так, ми будемо лишатись 100% в Україні. Ми звідси не будемо нікуди втікати. Хочеться досягти всіх цілей компанії, да, і показати навіть країні, і своїм прикладом показувати те, що навіть в такі складні часи можливо тут будувати бізнес, можливо розвивати країну, можливо підтримувати економіку і так далі. 100% у нас будуть відкриватися якісь там міжнародні представництва, того що дуже зручно мати когось на місці там в Європі, да, для відвідування якихось там важливих зустрічей, наприклад. Да. Ми розглядаємо там варіанти відкриттів ще декількох офісів, але ми точно, наш хедквартер буде тут. Ветер нормально? Вибачте, це режисерські прихвати. Да. От після 24 лютого люди з нашою професією зараз, ну, здебільшого не працюють. Ти працюєш? Я зараз офіційно безробітний. Але часто буває, супроводжую іноземних журналістів, які приїжджають освітлювати події під час війни. Так, працюю фіксером. Фіксер – це та людина, котра, грубо кажучи, хороводить іноземних журналістів. Це продюсер, це дуже часто і водій на своїй автівці, це дуже часто перекладач, не дуже часто взагалі це перекладач. І людина, яка домовляється про всілякі зйомки, можна поїхати туди. Людина, котра 24 години на добу на зв'язку з усіма, і її треба, можливо, серед ночі розбудити, скажуть, нам треба їхати туди, окей, закінчиться комендантська година, ми їдемо туди, вже домовились, поїхали. Це новостійщики, які знімають, що відбулося? Різні. Різні, так? Різні були. Припустимо, я не буду персонально казати, але мені дуже сподобалось з декотрими європейськими працювати журналістами. Вони були не націлені на кров, кишки, м'ясо, людське горе, а декотрих інтересував гуманітарний аспект. Як працюють лікарні під час війни, як навчаються діти дистанційно під час війни. Одні з моїх улюбленців були це фіни і португальці. Тому що вони європейці, вони ближче ментальністю до українців, до нас. І коли ми поїхали на Житомирську трасу, майже коли її відкрили, ми проїжджали повз розстрілювані автівки. Могли зупинитися, фотограф виходив робити знімки, і коли бачили машину продерявлену і дитяче крісло з пулеметами, з кров'ю, ми їхали обратно, вони плакали. Чесно. Самое страшное в таких моментах – это видеть внутри машины вот это. Попали під обстріл під Києвом, як сказати, не стрьомно, воно незвично. Стрьомно перші секунди, а потім бразильському журналісту стало зле, вони з Бразилії, це адаптація, це часовий пояс інший, і йому стало зле, а ми, нормально, більшість побігла бомбосховища, я з хлопцями. Хлопці залишились на позиціях, я з ними залишився. Якщо прилетить, то прилетить. Наші колеги з Бразилії. Ми зараз приїхали на місце попадання жителя центру. Та возив я їх ось на цьому роздовбаному бордовому Рено. Наїхав на снаряд. Попав під обстріл і зараз якраз другу вожу ці штучки. Це ось вона. Ось ця моя табличка прес. Пройшла Крим-Рим. Ось залишок К-52 під Гостомелем. Такий сувенір з війни. Потім показати можна. Ось ці штучки. Ось ці штучки. Це передати. Так. Ось ці одноразки. А скільки їх тут? Тут близько 200 штук. Може трішки більше. І це вже вони відпрацьовані, так? Це вже люди покурили. І там є акумулятор всередині, котрий Антон виймає і робить з них павербанки. Псельмусик візьмі! Воно важкенько дійсно. Дякую тобі. Та нема за що. Гарної поїздки. Повертайся з живим журналістом. Дякую. Пішли збирати цигарки. А ми пішли збирати цигарки. Відкрийся. Опа! Закривайся. Привіт, Євген. Це тобі, мабуть. Дякую. Це в тебе майстерня? Це моя квартира, де я живу і працюю. О, творча майстерня. Так, тут трохи в мене безлад. Клас. Це синтезатори, які я роблю, якраз цих зі знайдених трофеїв. А це з танкової фари, яку якраз кумулятивним снарядом. знищили. Зачекай, а що значить синтезатори? Тобто це музичні інструменти? Музичні інструменти, да. Ну, вони більше такі шумові, але ну, взагалі прикольно. Тобто генерують звук, синтезують звук. Прикольно. А, да, це також синтезатор з Гордона зробив. Так, зачекай, синтезатори. А до чого цигарки? От коробка цигарок, для чого вона? Я їх розбираю, тобто всі ці цигарки, як виявилося, мають досить непогані акумулятори, які тут знаходяться всередині. Їх можна розкрити, тобто легко вони розкриваються. Там знаходиться акумулятор літій-іонний. Це, в принципі, всі такі типи акумуляторів, які можна там знайти в мобільних телефонах, ну, будь-яких електронних. Да, звичайний акумулятор. Так. І вони виявилися дуже непоганої якості. Я їх почав розбирати і об'єднувати, паралельно робити з'єднання і вже робити павербенки. Тобто і ці павербенки, вони наразі вони гарно функціонують. Я їх відправляв на передову своїм знайомим. В принципі, працюю зі знайомим, тому що багато товаришів зараз воюють. І ось люди користуються. І як виявилося, ну, я спочатку там у себе в телеграм-каналі написав, що його збираю. Ну, знайшлося там, не знаю, там 300-400 цигарок. А потім вже якраз Петро Сазонов мені допоміг, сказав, що я зараз знайду більше. І ну, вже так знайшов більше, що у мене зараз в гаражі стоять ящики цих цигарок, і я ось ну, кожен тиждень роблю павербенки, відсилаю. Ставив розетку, воно зарядилось? Абсолютно, так, воно все абсолютно працює, як звичайний павербенк, USB-виходи, підзаряджаєш, ну і тут два USB-виходи, можна там один, можна чотири, який захочеш корпус, придбаєш собі. І можна робити крутяк. Там військові кажуть, ти нам стільки присилаєш, там, ну, ми їх там втратимо, а інколи там знаряд прилетить. Я кажу, там, тому що той кайф, що воно все стоїть копійки, коштує копійки, і тому втратити, не втратити, зробимо ще. І, ну, і зручно носити, звичайно, в підсумку. Що він... а вони ж, ну, військові постійно пересуваються, рухаються, воно випаде десь, вони впадуть, там в окопі десь загубиться. І щоб для них це взагалі не було там жодної проблеми. Ну, це великий плюс. Слухай, а що ти з цього маєш? Нічого, от я як, ну, безпеку маю, тому що я ну, допомагаю військовим, а військові мене захищають. Ну і крім того, це ж мої товариші, мої друзі, тому я за них також піклуюся, ну, і переживаю. Тому що вони знаходяться на нулі якраз, в самому тому пеклі, яке відбувається. Ну тобто це не про гроші, це про… Абсолютно ні. Це я після роботи, у мене зміна завершується, я журналістом взагалі працюю. І все, і працюю вже на армію, на солдата. Зніми, як воно розбирається, будь ласка. Жека, запитай, який смак краще заряджає телефон. Покажи, просто люди ж не знають, що таке термінвокс. Це прикольна штука. Ну, я, наприклад, не знаю. Синтезатор, воно якось зрозуміліше звучить. Ні, ну, термінвокс загалом також синтезатор, просто він працює наступним чином. Тут є антенна, яка створює електромагнітне поле. І коли ти рукою біля цього електромагнітного поля там проводиш, якісь рухи робиш, ти його фактично, ну, це, грубо кажучи, розриваєш. І це створює певний звук. Простими словами, це музичний інструмент, на якому ти граєш, не торкаючись його. Не торкаєш, так. Ти поруч рукою водиш і таким чином граєш. Блін, прикольно. Дуже круто. Я знайшов, як це називається, хлопці. Як? Цей дуже крутий, да, полосатий? Так його можна забирати? Да. Малий. Слухай, скажи, скільки у вас взагалі тварин? Зараз у нас в різних от буквально центрах, там реабілітаційних, лікарнях, в нашому притулку близько 200 тваринок. Близько 200 тваринок? Так. Це немало. Це дуже багато. По суті, зараз в Києві важко знайти клініку, де б не було наших тварин. Вони практично, от інколи було таке, що черга в клініку стоять на записі, і вся черга із зоопатруля. Тобто всі лише наші патрульні там привозять когось в клініки. Це дуже велика кількість, і ми намагаємось їх прилаштовувати. Тобто це не так, що вони потрапляють і навіки вічні. Вони повинні пройти лікування, реабілітацію і далі знайти собі домівку. От, наприклад, як ці двоє малечі, було п'ятеро, трьох забрали, ще двоє чекають своїх ідеальних господарів. Вивозили по 30 тварин в день із цих звільнених містечок. В деяких є чіпи. Наприклад, якщо тваринка бігала десь по вулиці, її забрали, побачили, що це однозначно тваринка домашня, що вона от постраждала, забирали. І тоді зв'язувалися з господарями. І тут вже 50 на 50, як пощастить. Бувало, господарі справді переймались, вони хотіли повернути собі цю тваринку. Було так, як от у нас з собачкою Джиною. Ми телефонуємо господарям, вони в Туреччині, вони говорять, що у нас ця історія не цікавить. Тобто ви можете забирати, прилаштовувати, що хотіти та робити. Типу, ми зараз абсолютно не маємо змоги перейматися собачкою. І наша, власне, волонтерка, яка її виходила, тому що собачка була з теж тяжкими травмами, вона її виходила і вона її от зараз хоче забирати вже. 200 тварин. Це ж купа їжі, це купа часу, це купа, вибачаюсь, лайна, яке треба кудись викидати. Ну, це важко. Де ви берете сили, гроші, людей, які все це роблять? Нас доросло до 24 патрулів, і кожного дня це бензин, це тотальні витрати. І ми почали в цей момент приймати вже підтримку, донати. Спочатку ми там відкрили PayPal, зараз у нас є ще Patreon, і є от наші рахунки ГО, на які можна, власне, задонатити. І ми дуже-дуже вдячні, адже зараз нашу діяльність повністю підтримують люди. От фактично небайдужі люди, які підписуються на нас там на Патреоні, які бачать наші реквізити ГО і донатять. А ми надаємо повністю звіти, буквально от тваринка, чеки по цій тваринці, що ми і де оплачуємо. І це тотально великі витрати. А от на даний час яка допомога потрібна? Люди, гроші, корм? Там, може, якийсь волонтер прийде погратися з ними там. Напевно, все це потрібно. Тобто, буквально, якщо там люди нам хочуть допомогти, по мірі своїх можливостей. Якщо вони хочуть допомогти, хочуть просто там прогулюватися. Тобто ви відкриті, да? Можна прийти, сказати, я хочу щось зробити. Так, і що буде комфортно? Комусь комфортно задонатити якусь там суму, для них комфортно, не знаю, там 500 тисяч гривень задонатити. І, в принципі, людина буде певна, що ці кошти підуть саме на лікування цих тваринок. Комусь буде комфортно погуляти, наприклад, собачки потребують там у нас вигулу. Така допомога. Комусь комфортно навіть от здавалося. Це навіть прикольно прийти і просто погуляти з собакою. Так, собачки ж вони потребують вигулу, і коли щоб в них не було надто великого стресу, з них потрібно постійно контактувати. І інформаційна підтримка для нас теж це просто супер, тотально важлива. От здавалось би, просто там якийсь репостик на сторінку чи закинути щось в чат будинку, а це, реально, людина може навіть потім про це не знати, а це врятувало чиєсь життя. От вони кинули, а якийсь з сусідів знав, ой, там на 3-му поверсі хтось мяукав. Так би він проігнорив цей сигнал, бо в нього свої справи, він там взагалі не знає, сьогодні-завтра в нього окупація, чи ракета, чи ще щось, і він про це навіть не подумав. А коли він побачив в чаті, оп, є там зоопатруль, опа, ось тут номер телефону, оп, це все безкоштовно, просто від мене лише дзвінок. І все. От для людей важливо те, щоб це було просто. І з нами зв'язатися дуже просто. На сторінці телефону гарячої лінії телефонуйте, сповіщайте все. Бачать там люди, що збили десь тваринку, і вона лежить, помирає біля дороги. Навіть за телефонний дзвінок один може ось ці ваги від життя чи смерті схилити в сторону життя. Хочете трішечки мілоти? Ось вам, дивіться. Візьми мене додому. Ей, ти, глядач. І такі легесенькі, як пушиночки. Якби ж в мене вже не було 3 кота і собака, то я б взяв би. Вони зараз ще й на самому своєму прекрасному етапі життя, коли вони такі грайлусики, коли з ними можна бавитися. Розкажи мені, будь ласка, де ми, що відбувається? Волонтерський нетворкінг. Значить, я зібрав людей, всіх, яких я зустрів в березні, в квітні місяці. Всі ті люди, які надзвонювали мені в телефон і казали, що їм щось потрібно, якась коробка з медикаментами, і просто зібрав їх тут для того, щоб вони нарешті розвіртуалилися. Схоже на таку тусовку. Так воно і є. Я думав, що треба там спіч якийсь дати, потім там треба мікрофон, але врешті я зрозумів, що якщо я зроблю якусь таку формальну атмосферу, то зникне оця от неформальна волонтерська, оця така, я не знаю, якась така внутрішня штука. Тому я тут не головний, я тут просто людина, яка приніс колонку, грубо кажучи. У мене є тепловізор, а ти можеш його привезти. Ти можеш познайомитися, дивись, Тарас вже з кимось обмінюється телефонами. Він вже домовляється. Йому треба, до речі, привезти коробку, дві коробки і дівчину з Житомира. Дівчину з Житомира. Ось, він зараз шукає. І він зараз вже спілкується. Ми познайомилися, як ми в Чернігів возили все підряд. Тарас просто забіг до нас в цей, каже, у вас є аптечки, ми їдемо в Чернігів, а ще ми будемо перепливати річку, бо все розфігачено, ми будемо її перепливати на човнах. І я такий, добре, привіт, Тарас, на тобі аптечки, їдьте. Привіт, я Іра. Привіт. Іра придумала Help Hub. Це така краудфандингова платформа, яка має з'єднати волонтерські ініціативи з України і донорів по всьому світу. Тобто взагалі це директ, пряме попадання і пряма допомога. Зараз ми просто розміщаємо реквізити волонтерських ініціатив. А чим ти займалась до війни? До війни я співвласниця агенції Linza Agency і CEO. І також я була продакт-оунером, тобто теж розробляла, по суті, різні технічні продукти, і це дало нам змогу, в тому числі, запустити Help Hub. Таке схрещення креативного і комунікаційного, і айтішного досвіду. Круто. Да? А що це, розкажіть, будь ласка? Це тренажер для тампонування, для медичної допомоги. Тобто тут кульове поранення, це щічене поранення різане, і тут є виходи артерій, і треба намацати пальцем, сюди підключається штучна кров, і от ми тренуємо бійців. Дивись, це Марічка. Це Марічка. Вона з Укрброні. Українська броня. Що таке українська броня? Розкажи, що таке українська броня. Це компанія, яка працює з 2014 року і яка після повномасштабного вторгнення в момент вирішила, що вона переходить на волонтерство і перестає функціонувати як бізнес і стає волонтерською ініціативою. І тому весь бронезахист технологічний тепер постачається через цю компанію. Це бронежилети? Бронежилети. Скажи, що це мільйони бронежилетів. Це дуже велика кількість бронежилетів, ви собі не уявляєте скільки. Так, це з початку повномасштабного вторгнення ми привезли броні десь на $5 мільйонів, навіть більше. Так, і... Таке буває. Марічка допомогла ефективно це розфасувати між великими замовленнями, оптовими і поодинокими. Так, що ви собі можете уявити, скільки там було комунікації? І скільки ця дівчина на себе витягнула цих, я не знаю. Просто я зробив 4 бронежилети, і знаєш, що так зробив, ооо, це вийшло. А тут таке прям ручак. Це команди працювали, але... А чим ти займалась до війни? До війни, от... Спеціалізація. Дивіться, ці дві прекрасні людини заснували Linza Agency. Але бачите, кожна людина робить своє щось, ми просто... Я продюсерка була. Ти продюсер? Ми робили... проекти знімали, це все теж було круто дуже. Не сумуєш за виробництвом? Звісно, сумую. Це такий, я не знаю, мод класний, команда прекрасна. І, у нас були соціальні круті проекти. От я дуже, насправді, захоплююсь. Ми встигли з'їздити в Краматорськ, зняти маніфест міста, розказати про те, чому потрібно долучатися людям до створення стратегії міста, чому потрібно, не знаю, будувати свою країну. І ми, насправді, так надихнулися цією поїздкою, так загорілися, стільки ініціатив. Як швидко ви організувалися? На момент, коли сталося повномасштабне вторгнення, я і Леся Кімчук, ми були в Америці. І нам вистачило десь 3 дні, щоб вирішити, що нам таки треба вертатись додому, потім долетіти, якось зрозуміти, за що хапатися, і плюс-мінус 9 березня ми працюємо як фонд. Враховуючи те, що ви не були тут, це круто. Ну, так. І насправді це великий плюс через те, що в нас залишилися там якісь контакти і можливість щось збирати з Америки в момент, коли тут нічого вже ніде немає, немає як дістати. Це, в принципі, важливий дуже ресурс, мені здається. Вся тактична медицина, одна аптечка коштує близько $90 за кордоном, і це зі знижкою ми так купували. В Україні ми можемо, ну, типу, трошечки менше зібрати, але в великих масштабах це все просто гроші, які йдуть чисто в закордон, і це, ну, етично і на економічному фронті неправильно, я вважаю. А де берете гроші на це? Це хороше питання. Ми фандрейзили, як тільки могли. Ну, тобто це і якісь прямі донати, просто там, дивіться, ви нам довіряєте, кидайте гроші, або якісь конкретні особи за кордоном, які готові задонатити великі суми, або просто для нас щось купити. У нас, наприклад, є кілька кейсів, де люди або благодійні фонди за кордоном, вони нам просто інвойси оплачували, якісь закордонні. Тобто нам дуже складно виводити кошти з-за кордон, якщо ми там, умовно кажучи, на Монобанку збираємо щось, це, типу, величезні комісії. А так люди хочуть реально допомогти, і їм класно допомогти якимись реальними речима, а не просто, типу, комусь абстрактно скинути і чекати, що вони коли-небудь в Фейсбуці подякують. Це так не працює. А чим ти займалась в мирному житті? Я графічна дизайнерка, і я продовжую відчайдушно займатися цим. Я працюю в видавництві «Основи». І я відчайдушно з усіх сил намагаюся це поєднувати з фондом, різними волонтерськими ініціативами, які досі відбуваються дуже активно. Настя одна з керівниць Юсайкл, так розумію, так? Ні, директорка, не одна. Директорка. Ну, я не знаю, може там вас багато. О, директорка Юсайкл, це вело... Розкажи краще ти. А, окей. А що вас цікавить? А що це таке Юсайкл? Юсайкл – це громадська організація, колишня асоціація велосипедистів Києва. Ага. Ми адвокатуємо велосипедну інфраструктуру, промотуємо велосипед як транспорт, ну, розвиваємо велосипедний рух, ставимо спомоги. А в Насті дуже багато волонтерів. Нас навіть це треба. Зараз ми запустили кампанію Bikes for Ukraine, вона глобальна на весь світ, і ми якби для всієї України збираємо велосипеди з різних країн, щоб підтримати волонтерів, які розвозять гуманітарні вантажі, підтримати військових, медиків. І от нас дуже, коли звільнили перші міста, Чернігів, Суми, Тростянець, до нас почали дзвонити волонтери і запитувати за ці велосипеди. От ми зараз постійно, я от буквально того тижня, мій тато особисто відправив один з своїх велосипедів військовим у Суми. Це розвідка, і вони зараз служать цей велосипед. Тобто ми хочемо, так, і ми, власне, плануємо якусь таку, ну, поки нам складно сказати, яка це буде цифра, але я думаю, що це може бути кілька тисяч велосипедів, які ми завеземо і просто поширимо серед волонтерів. От, і зараз ці міста, які вже відновлюються, такі як Чернігів, там, Буча, Ірпінь, вони всі хочуть велоінфраструктуру вже на старті. Бо раніше це був довгий шлях, коли активісти блокують, а сьогодні всі розуміють, що це є обов'язковий компонент отої зручного життя, комфортного міста для людей, де поважається життя людини, бо життя людини найвища цінність. Війна це дуже сильно показала. Іноді велосипед – це ледь єдиний спосіб доїхати з точки А в точку Б. І дуже показова історія з Херсоном, коли єдиний спосіб евакуювати для людей було з окупованих територій – це велосипед. Є ці фотографії, де люди доїжджали до українських блокпостів на велосипедах, там їх кидали і вже пересідали тоді кудись там далі, тому що на авто розстрілюють, пішки нереально. От, тому велосипед він зараз виконує дуже таку важливу гуманітарну роль, а велосипедна інфраструктура є однією з критичних. От, ми, власне, плануємо далі це рухати і на національному рівні, і на локальному, співпрацювати з містами, з громадами. Ось така історія, так. Клас. Дякую. Так, це Іван Затварський. Привіт. Значить, Іван займається тим, що вчить людей, як захистити себе. Розкажи краще. Ну, загалом в нас є два напрямки. Перший – це екіпаж «Джмелик». Це ми, ну, з перших днів, з 24-го, ми забезпечили бійців там тактикою в основному. Тобто спеціальне обладнання, тюнінги до зброї, оптика, біноклі, ну, такого роду. Плюс там, наприклад, на ТРО, коли було дуже погано зі зв'язком, ми просто позичали рації, щоб банально між собою блокпости спілкувалися. А окремо у нас є історія – це збройні курси. Я взагалі цю історію вже адвокатую десь близько 2 років, тому що я власником зброї. І відповідно, чим більше зараз людей грамотніше на там в цивільному житті буде вміти поводити зі зброєю, тим більше потім, по-перше, тих людей, хто мобілізується в армії, буде знати, як з нею поводитись. А по-друге, чим більше зброї на руках громадян, тим менша ймовірність повторення тої самої Бучі, Маріуполя тощо. Тому що чим більше стволів на руках, знову ж таки, багато хто каже, типу там маніпуляція, перекручення власників зброї, що типу, от ви маніпулюєте Бучею, але коли в тебе є стоїть вибір, там дійсно, коли тебе просто вбивають, і коли ти маєш хоч можливість там на своїх правилах захиститись, хоч якось. І в тебе, навіть якщо тебе дробаш, навіть дробаш 2-3-4 метрів він рятує, попри все. А чим ти займався до війни? До війни працював в міністерстві і був спортсменом-стрілком. Ну, професійним, я є частиною команди «Стіл Аргумент», «Міні-карабін», тобто ми там 2 роки вже активно, ну, мали там якісь змагання, медалі, тощо. Типу, а після війни я пішов, ну, по суті, після початку війни, попрацював ще, звільнився, пішов в оборонку і все одно далі продовжую волонтерити. Ну, і стріляти. Ну, і стріляти по русні. Ну, ми ж більше допомагаємо тим, щоб було чим стріляти по русні, скажімо так. Там десь оптику підженемо, там десь якийсь суперприціл, десь там спецназу підженемо, якісь там магазини тощо. Тобто такого роду. Але загалом по-різному. От якось так. Дякую. Будь ласка. Наснаги. Дякую. Волонтерський рух в Києві не зупиняється навіть після заходу сонця. Він просто ховається. Що таке Будьмо? Будьмо це, це Будьмо в Україні це тост, а в нас Будьмо це, на англійській ми присилаємо нашим колегам let us be, тобто ми, дайте нам бути, жити, ми хочемо, тобто це така енергійна, життєва фраза, і ми транслюємо те, що дайте нам бути, дайте нам зібратися і йти нашим шляхом. Так. І плюс паралельно ми ж також розказуємо про тост, що це український тост, і дуже багато барів зараз дізналися, що Будьмо, це треба говорити, коли ви п'єте, неважливо насправді що, але особливо, якщо ви п'єте якийсь там український напій, або ви спілкуєтеся в компанії і бажаєте підтримати українців, то треба казати «Будьмо». Ми збираємо на сьогоднішній день на їжу, на різні гумкомплекти, наприклад. Це набори, які привозять, наприклад, там, людям, яким, ну, і вони самі готують. І у нас формат в нашому проєкті – це їжа. Інші хлопці роблять інші масштаби, інші напрямки, і треба підтримувати всіх по мірі своїх можливостей. Чим зараз займається остання барикада? Окрім того, що годують тут людей в ресторанах. Крім того, ми ще готуємо вакуумовані обіди, які передаємо на схід. Ось для цивільних і для військових. От, і в нас ці обіди вони зберігаються до 2 тижнів вакуумовані. О, прикольно. І їх можна розігрівати там з мінімумом вогню. Тобто, якщо там в лісі чи десь умовно там в тебе не так багато дров, це набагато легше розігріти готовий обід, ніж там готувати все з нуля. Ось, і ми їх передаємо от, там через ТРО. Передаємо на південь і на схід України для людей, які… Можемо подивитись? Звісно. Ходімо і спробуємо. І спробуємо? Обов'язково. Клас. Бо вся фішка, я наскільки розумію, це саме в цьому вакуумізації. Ну так, тобто це повноцінна страва, вона повністю приготована. От, її потрібно лише розігріти, викачується повітря, і таким чином страва буде зберігатися довше, ніж там просто в пакетику чи в судочку. Ну так, то одне діло таке, ти взяв і зразу її треба їсти, а то якщо… Так, а так це 2 тижні зберігається, тобто ми розуміємо, що поки доїде, поки там теж мусить десь зберігатися, у хлопців теж там десь має під брезентом лежати. І, власне, 2 тижні, як правило, це все не лежить. Ось, і ми кілька разів на тиждень передаємо, от вчора забрали, в нас 2500 бургерів. Ось. 2500 бургерів? Так. Всі ж люблять бургери. Так, і ще нас військові дуже просили про солодке, тому що їм постійно не вистачає цукру. І наша команда на кухні напекла їм булочок, ось, здобних. І ще, крім бургерів, поїхала 1200 булочок. Ось. Це так мило. Сама механіка збору цих коштів, воно як збирається? Ми збираємо гроші в основному через івенти. От івент, який буде цю неділю, це буде великий захід, і там ми за день збираємо, ми надіємося на це, 6000 євро за 1 день. Тобто це набагато КПД краще у івента, але це складніше, і їм це більше сподобається. Коли б наше відео, яке ми перше зробили для нашого проєкту на колінках, ми то відео робили, я тобі кажу, отак, ну, як ми могли, так і зробили. І коли побачили наші друзі, вони сказали, нам дуже подобається ваша ідея, ми хочемо підтримати барменів. І на одному з найбільших заходів в Європі, це бартендер Choice Voice, представ собі, дуже гарно одягнені люди. великі екрани, стоять спікери, вони піднімають бокали, кажуть про наш проєкт «Будьмо.ua». І що ми зараз кажемо «Будьмо» – це для всіх, за всіх барменів, які зараз в Україні, в такій ситуації. І що сьогодні донатьте, будь ласка, всі для «Будьмо.ua». Я зараз кажу, бо не мурахів отак от. Вони назбирали 4300 євро, і ми такі «Вау, це з один вечір». Тобто сама ця фраза «будьмо», наша українська, вона пішла не «cheers», а «будьмо» зараз. Так, коли ти береш і піднімаєш і кажеш «будьмо», то в тебе з'являється енергія, і ти ніби як з'єднуєшся з цими всіми українцями, які зараз являються максимальним прикладом того, якими потрібно десь навіть в чому бути європейцем. Ми багато кому передавали обіди, і була одна група снайперів, яким ми передавали бургери. Ось, і в них дуже-дуже суворий керівник, він їм забороняв, він мені сказав, що ти мені їх розбалуєш, вони тут, окрім бургерів, більш ні про що не думають, типу, хай їдять тушонку, все, типу, ніяких бургерів. А я вперлась, кажу, як, ми ж там уже ж домовились, вже ж приготували, що будь ласка, там, ну, останній раз, нічого я маю умовляти, ну, будь ласка, давайте хлопчикам передамо бургери. Ось, вони пішли на завдання, і на завданні затримались, в них були там з собою сухпайки, там, умовно, я не пам'ятаю вже точно, там, на день, а їх затримали на 2,5 дні, і вони в останній день ділили ці бургери на двох-трьох чоловік. Ось. І потім вже, коли повернулись, відписали нам, що вони їх дуже сильно підтримували. От. Після цього керівник мені дозволив передавати їм необмежену кількість бургерів, коли завгодно. Як ви знайшли тих військових, хто потребує цих бургерів? Хтось до нас звертається напряму. Є велика кількість різних чатів в Телеграмі, в Фейсбуці. Боже мій, я не знаю, де ще. Навіть у Вайбері, прости господи, і там. У мене просто мільйон. У мене мільйон цих чатів, і на початку березня ми просто всі обмінювалися, включно ресторани між собою обмінювалися. У нас взагалі не було і зараз не існує ніякої конкуренції. То ми одне одному дзвонимо, до мене звернулася рота, а ми вже повні, ми вже не можемо видати більше обідів. Тобто можна сказати, що у рестораторів така колаборація, так? Звісно, ну так, а як же? Ось, мало того, в березні і в квітні, коли була така найбільш напружена ситуація в Києві, нам навіть приходили дзвінки, люди телефонували, казали, слухайте, ми виїхали, але в нас лишився ресторан, візьміть ключі там-то, там в нас ідеальна кухня, є все обладнання, в холодильнику є продукти. От все, що потрібно, все забирайте, просто щоб воно там не стояло. І таких ситуацій в нас було не одна і не два, були просто десятки, і ми не всюди могли допомогти, не всюди могли заїхати. Але реально це і зараз, і досі є така дуже велика внутрішня цехова підтримка. То ми обмінюємось контактами, ми допомагаємо, у когось є зайві 500 обідів, наприклад. Вони можуть робити 1000 обідів в день, 500 у них вже забрали, ще 500 є. Ми допомагаємо знайти роту, якій якраз не вистачає 500 обідів. Ой, добро. Так, поставити? Так. Так, прекрасно. Дякую дуже. Вони ще гарячі. Це ось бургери, бачу, з сиром чеддер і рибкою смаженою, такі філе-о-фіш. Ну так, насправді їсти сухпайок або ось така тобі вкусняшка прийшла, ну зовсім інший настрій просто для себе ж. Звісно. І коли ти умовно знаходишся в лісі чи десь знаходишся на краю цивілізації і раптом там привозять тобі маленьку машинку бургерів, це теж… Маленьку машинку бургерів, це звучить. Так, це насправді такий мотивуючий фактор і підбадьорюючий. Ось такий він, Київ волонтерський. Побачимось. А, поставте лайк. Прокоментуйте, ну і підпишіться на Укр YouTube проєкт. Все, па-па.